Безперебійник Свен, Реверс Хоум 800, потужність 480 Вт, 800 Вольт Ампер. Навіть якось так воно розраховано на низький косинус фі. 12-вольтовий, є порт комунікаційний РС-ка і дві розетки Євростандарт. Особливість його в тому, що має досить зручну і корисну табличку. Чому такого не чіпають на інші безперебійники? Відповідно, в залежності від навантаження, розписаний час роботи. Це, звичайно, приблизно, але доволі інформативно. В залежності від ємності батареї і споживаної потужності, ви можете наглядно побачити приблизний час роботи. Перестав вмикатися. Як виявилося, вмикатися перестав тільки індикатор. Тому що індикатор не засвічується, а навантаження запускається. Тобто він видає від батареї живлення, від мережі не можу сказати, бо мережа зараз у нас відсутня, і є робочим за виключенням індикації звукових сигналів. Цікавий випадок, будемо розбиратися, що йому пороблено. Що ми бачимо? Шаподібний трансформатор. Так виглядає, ніби мотаний міддю. Це тішить. Плата комунікації ззаду, звичайний вентилятор, керування на капельці, а плата з субмодулем, залито епоксидочкою, щось схоже я бачив в люксеоні сонячному, мікросхеми залиті чорним компаундом, модуль зйомний. ІРФ-ки по три в плече гашмоста, є багато релюшок, значить з АВР-кою. І це однозначно з правильним синусом. Зверніть увагу. Клема випукла, нерівна. Видно, чи то бруд якогось флюсу, чи бог зна чого. Одним словом, тут контакт явно не найкращий. А на радіаторі ситуація ще гірша. Тобто тут контакт був обмежений. І хоча це явно не є причиною проблеми, це треба буде виправити. 5 реле, датчик струму, вихідний конденсатор, резистор підпалений, процесорна плата. Так, знову ж таки, ключів немає. Треба обережно, щоб не переплутати. Конденсатори паршиві, треба буде їх всі проміряти, тому що вони мають властивість втратити ємність з віком. Очевидно, є процесор кварцований і якась мікросхема ще. Видно плечі розкачки. Під низом купа SMD-монтажу. Теж конденсатори, на радіаторах стабілізатори. Будемо то все перетрясати. Тут щось видно чорне. Незрозуміло, чи це дим від резистора, чи це копоть від чогось іншого. Але явно щось коптилося. Клей розкрошується, сипеться. Добре, що він не на платах, а тільки на роз'ємах. Тому що цей клей має властивість ставати з віком провідним і коротить дорожки. Як я і казав, конденсатори всі мають вже занижену ємність і завищений опір. Має бути 220, є 175. Нові показують навіть трошки більше. І так фактично всі. 164 замість 220. 86 замість 100. Тобто пристрій вже старий і є явний знос елементів. По-хорошому треба вимінювати всі конденсатори, бо через рік-два воно полихне ще гірше. Адже в такій схемотехніці конденсатори використовуються для створення від'ємної напруги для закривання ключів. Відповідно, якщо їх ємність буде сильно занижена чи відсутня, то ключі будуть неправильно закриватись. А що робить сквознячок з силовим мостом, я думаю, ви в курсі. Виміняв жменю конденсаторів, розібрався з живленням, появилася підсвітка дисплею, появилася звукова сигналізація, але зображення так і немає. А тут капелька. Живлення приходить, комунікації з проца йдуть, проц живий, зарядка-розрядка йде, вихід правильно працює. А тут нічого. Ще гляну осцилографом, але так виглядає, що буде він сліпеньким. І виходить, що обміну на шині немає. Є підтяжка на плюс, живлення є, а з процесорної плати обміну на дисплей нема. Лізу назад на головну плату. А головна проблема виявилася, він ж не просто так гудить. Від мережі в нього
304 вольти на виході, в той час як від батареї напруга правильна. Очевидно, в нього ще є проблема з АВР-кою, лізу ще й до релюшок дивитися. Реле в порядку, вторинні живлення в порядку. Явної проблеми немає. 310 вольт скаче періодично на 69 і знову перекамикається на 310. Тобто релюшки не залипші, керування у Еленка очевидно жива і десь чудить керування. Керування в нас компаунд м'який, його можна розм'якшити, чим займаюся, ковиряю. Відповідно пропаяю проц, можливо якась є холодна пайка, поміняю операційні підсилювачі. Схеми немає, відповідно тільки отак наугад приходиться бавитись. Довів Свена до логічного завершення. Відновив звукову сигналізацію, відновив роботу підсвітки. Дисплей запустити не вдалося, випалена морда. Там капелька, вона пошкоджена, то не ремонтується. З 380 вольт розібрався, і це було першою причиною поломки. Тобто згоріло керування АВР-ки по одному з каналів і замикалася приключені релюшка, яка не має цього робити. І на виході опинялося 310 вольт. В результаті всі вторинні живлення були завищеними, через що вийшов стабілізатор живлення передньої морди, індикації. І підгорів резистор зворотнього зв'язку. Повідновлював, працює, заряджає до 13,6 вольта. Зараз дивимося на осцилограф. Бачимо перевантажену міську мережу, видьоргую. Перейшли на роботу від акумулятора. Піки теж зрізані, дивно. Можливо, тому що акумулятор слабенький. Ну, форма сигналу далеко не найкраща, зі зрізаними піками. А ну, попробуємо відключити лампу. Та, просто йому то тяжко. Лампа не потужня, лампа всього-навсього в 150 Вт. Ну, отак він себе веде. При навантаженні ріже піки. Якість його бажає кращого. Розетки дуже тугі, важко включити назад. Давай. І переходимо назад на міську мережу. Перейшов. Пішла зарядка акумулятора. Ми тим часом будемо міряти струм холостого ходу. Маємо струм зарядки в районі 1,7 ампера. Падає, акумулятор швидко заряджається, тому що він не півдохлий. І вимикаю 220. Перейшли на акумулятор. Струм холостого ходу 3 ампера. Вентилятор. Ще не вмикався вентилятор. Принаймні я не чув. Треба перевірити, чи працює керування вентилятором, чи живий вентилятор. Пристрій відремонтував, наскільки це можливо. Як скаплюю, нічого не зроблю, буде, як то кажуть, шліпенький на звук. Добре, що звернув увагу на вентилятор, бо з вентилятором щось не альоне. Вентилятор приходить аж 24 вольта. В той час, як вентилятор 15-вольтовий, DC 15 вольт. Транзистор не пробитий, керування йде на плату процесора, а живлення з нього приходить на діодний міст і конденсатор, який якраз був пересохший. Тобто тут, скоріше за все, і має бути 24 вольта, тому що є стабілізатори на 12 вольт, значить має бути вище 12, чи навіть 15-вольтовий один є. І якби тут проблему шукати, очевидно, сенсу немає. Тільки якщо зараз тут 24 вольта, то скільки ж тут було, коли по виходу лупило 310? Очевидно, просто вентилятор вийшов з ладу. А чому вентилятор поставили на 15 вольт, мені сказати важко. Включаю, має бути автостарт у пса. Є, упс, пішов. Стартує на малих обертах. Далі оберти піднімає, коли йде зарядка. Тобто регулювання працює, керування вентилятором ціле, просто був спалений вентилятор. Ось такий букет захворювань звичайного китайського пса. Попробуй таке передбачити до того, як береш в ремонт. Сліпенький упс власника влаштував, тому збираю, поміняв вентилятор і перед відправкою ще вмикаю для тесту. Пішов автозапуск. Є, працює від мережі. Заряджає до 13,8. Рідний кулер, видно, поплавлений, а на мікросхемі аж дірка. Отак на нього прилетіло.
Завищена напруга. Рідний був на втулках, поставив вживаний на розборці, знайшов на підшипник. Буде вічним. А саме страшне в зборці пристрою після ремонту – це знайти його гвинти. І, звичайно, щоб гвинти не загубилися, їх складаю в кульочок. Але проблема від того не зникає, бо потім треба знайти кульочок від того рубця, який потрібен. Гвинти маю і відмикаю 220. Бачимо, працює від батареї. Включився вентилятор. Вентилятор набирає оберт, регулювання працює. Перехожу назад на мережу. Є мережа, все скручую, віддаю. Ну, добру путь, поїхали. Следующий.